Під час археологічних досліджень було розчищено частину будівлі, була розчищена частина куполу. Ми дуже вдячні волонтерам, тому що над цим працювали як Володимир Мойже з Ужгородського національного університету, як колектив замку, так і близько півсотні волонтерів, які восени, щосуботи приходили і своїми ручками докладалися до дослідження таємниць замкової історії. І дуже сильно нас просунув, тут працювали фахівці з Києва, восени Аліса Сятиня, яка, взявши проби аналізу, вона дуже сильно нам допомогла в тому, щоб визначити хронологічні межі. І ми вже коли бачили, що це споруда 16 століття, то ми могли вже звузити коло пошуку. Врешті-решт, взявши проби зі стін, надіславши колегам з Угорщини і Словаччини замальовки фотографії споруди, ми визначили, що це замковий холодильник, льодосховище, яке функціонувало з середини 16 століття до початку 20 століття. Дані, коли воно припинило своє функціонування, ми маємо по результаті власне знайдених речей у розкопі. І вийшло так, що сама споруда вау, знахідки ну таке собі, але результатом ми дуже і дуже задоволені. У 24-му році ми плануємо дозачистити споруду, подивитися, звідки там йшов стік води і думати над її музеїфікацією, тому що, як нам повідомили, зокрема, і колеги з Словаччини, і колеги з Угорщини, що це доволі унікальна споруда, тому що саме збережених цілих у Центральній Європі їх не так багато. По Європі трошки є, але, наприклад, якщо брати Британію, то в основному це вікторіанська епоха, це 19 століття, тому результатами ми задоволені. Є ще у нас план в одному з бастіонів замку розпочати дослідження, бо ми хочемо знайти межі старого верхнього замку, оскільки, як я вже і казав на презентації, до середини 16 століття ми не маємо жодного зображення, жодної схеми фортеці. Ми знаємо, що він до 60-х років, 16 століття, він вже більше ніж два століття існував. Тому нам цікаво докопатися до основ.